Мата ясья дой Евангелия читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: хто витерпить до останку, той спасеться. І це Євангеліє царства буде проповідуватися по всьому світі на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець. Отож, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, поставлену на святім місті, хто читає, нехай розуміє, тоді тішу в Юдаї. Нехай тікають у гори, а хто на покрівлі, хай не сходить узяти речі своєї хати. І хто в полі, хай не вертається назад узяти свою готіж. Горе вагітним і годуючим у ті дні, моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою, ані в суботу. Тоді буде скорбота велика, якої не було від початку світу, аж понині та й не буде. І коли б ті дні не були вкорочені, ніхто б не врятувався. Але заради вибраних буду вкорочені ті дні, коли хто скаже вам: глянь, ось Христос, чи он, де не вірте, бо встануть лжехристи і лжепророки, які чинитимуть великі чуда і знаки, щоб коли можна навіть звести вибраних. Ось я попередив вас, коли вам, отже, скажуть: ось він у пустині, не вірте. Я блискавка, що насходить блисне і вмить, на самим заході сяє, так буде і прихід сина чоловічого, бо дає труп, там і орли зберуться. Я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хто витримає до останку, той спасеться. Хто витерпить. Коли дивитися в життя кожного з нас, кожен з нас має якісь невигоди, якісь терпіння, якісь проблеми. Не знаю, чи хтось є такий, що не має проблем. Всі ми маємо якісь проблеми, труднощі в житті, і ми їх не можемо минути. Але проблема не є просто, бо вони є проблеми, тому що десь нам Бог їх допускає, ті чи інші ситуації. А коли Бог щось допускає і дає, Бог дає свої любові, доброти для нас. То кому настається якась проблема, труднощі, клопіт в біді, біда в житті, важливо побачити, це дав Бог. І тому стає зрозуміли ці слова: хто витерпить до кінця, хто притерпить, бачачи, що це Бог дає для мене. Тому які би труднощі, проблеми, біди чи клопоти не приходили, розуміємо, вони дані нам Богом. Бог нам їх послав. І коли у нас таке буде бачення, розуміння, завжди цілковито інший буде піти. Тому бачимо життя як не прапір, не набір припадковий сіх, а Бог нам дає то чи інше. Амінь.